Часом життя буває несправедливим. Так влаштований світ. Валимо звідси. Давай! Я вийду з машини і на цьому розійдемося. Те, що ти можеш вести машину, єдине, чому ти ще жива. Я дістану усе, що тобі потрібно. Тільки дай ще трохи часу. У тебе одна година. Чекай, ти що, коп? Що було у валізі? Лише героїн, майже на півмільйона. Розслабся. В них моя донька! У них мій син! Якщо потрібна моя допомога, відчепи від керма! Іноді хтось виграє, але більшість все ж програє. Ти готова? Повернути дітей готова. Ефект парадокса.